бароко, і це є наслідком наших занять по вивченню стилів музичного мистецтва. Оскільки ми вчили все починаючи з античності, але ми обрали все ж таки період відродження і бароко в Італії як найбільш цікавий. І розпочинає нашу програму музика 16 століття. Це композитор Анеріо, 1500 якийсь там рік, середина 16 століття. І це твір, який написаний для органу насамперед, а оскільки взагалі була така заміняємість інструментів, на сьогоднішній день ми представляємо цей твір теж в клавішно-духовому варіанті, це на акордеоні, і ми слухаємо Анеріо. Thank you.
сказати, не під сонце. Thank you.
Арієта Парма, 1888. Thank you.
контракти брали участь студенти другого курсу, класу... Всіх класів. Класу 101.